Понеділок, 14 березня, в ефірі спецвипуск новин. Вітаємо! Минає 19-та доба героїчного протистояння українців російському вторгненню. У нашому місті ситуація стабільна і контрольована. Тримаємо гуманітарний фронт та забезпечуємо надійний тил. І, на жаль, вкотре проводжаємо в останню путь наших захисників. Сьогодні у Хмельницькому попрощались із 25-річним Вадимом Положаєм. 27 лютого під час боїв за Миколаївський аеропорт військовий отримав поранення. 10 березня його серце зупинилось. Хмельницький провів в останню путь ще одного героя. Вадим Положай з дитинства мріяв бути пілотом. Закінчив Харківський національний університет повітряних сил імені Кожедуба. Після завершення навчання пішов боронити Україну від ворога. 27 лютого у боях за Миколаївський аеропорт воїн отримав важкі поранення. 10 березня у шпиталі серце Вадима зупинилося. Йому було 25 років. Упокоє, Господи, душу, спочилого раба Твоєго. Упокоє, Господи, душу, спочилого раба Твого. Попрощатись з героєм прийшли його друзі та найближчі люди. А ще вчителі школи 19, в якій він навчався. Його запам'ятали як чуйного та щирого хлопця. У шкільні часи Вадим був чуйним, добрим, щирим хлопчиком. Завжди привітним, завжди усміхненим. Знаєте, людина, яка завжди несе в собі добро і радість, після спілкування з яким завжди на душі відчувається тепло, хочеться жити. Завдяки таким дітям. В останню путь Вадима Положая проводжають під звуки гімну. З 24 лютого і до сьогодні у Хмельницькому поховали уже 8 воїнів. Вони навіки залишаться у небесному строю. Назар Кравчук, Анатолій Буєр, Євген Будзиківський, Дмитро Цвітун, Ігор Драч, Сергій Вівдич, Юрій Цвітков і сьогодні Вадим Положай загинув заради України. Повинні пам'ятати його подвиг і обов'язково робити надзусилля навіть в сьогоднішні дні для того, щоб отримати перемогу в цій війні. В пам'ять про Вадима, в пам'ять про всіх таких героїв, в пам'ять про вбитих наших дітей, про наших цивільних, ну і заради наших прийдешніх поколінь. Вадима Положая поховали на Алеї Слави у мікрорайоні Ракове. Вічна пам'ять і слава герою. У складі російських окупаційних військ продовжують виявляти зрадників України. На відео СБУ, яке ми вам зараз покажемо, батько одного із таких. Його син у минулому – мешканець Хмельниччини. Служив у Нацгвардії. У 2014 році після анексії Криму він зрадив присязі. Прийшов на бік ворога і вступив до Росгвардії. Згодом отримав громадянство країни-окупанта, вищу посаду і продовжив службу у Сімферополі. Після повномасштабного російського вторгнення зрадник був передислокований на Херсонщину. Очолюваний ним бойовий підрозділ нині знищує мирне населення – дітей, жінок, пенсіонерів. Батьки окупанта проживають у Хмельницькій області. Про те, що син воює проти українського народу, дізнались від правоохоронних органів. Батько ще досі відмовляється вірити у те, що сталося. Він закликає сина зрадника не виконувати злочинні накази і скласти зброю. Або ж здатись у полон, щоб залишитись живим. Віктор Миколаївич Чернігів. Рік народження. 1961. Ваш соціальний статус? Пенсіонер. Яких органів? Внутрішні справи. Як ви відноситесь до військової агресії Росії проти України? Негативно. Як ви сприймаєте тисячі загиблих мирних жителів? Негативно. Дітей і жінок? Негативно. Негативно? Негативно. Я це говорив і буду говорити. Дітей не можна вбивати, і стариків, і рожениць. В даний час ваш син, Чернігів Андрій Вікторович, в складі групи, будучи керівником бойового підрозділу, перебуває на території Херсонської області, де здійснює злочинні дії стосовно народу України. Ми вам даємо шанс звернутися до свого сина
і закликати його не виконувати злочинні накази свого керівництва і відмовитись від участі в бойових діях стосовно народу України. У нас на Україні гинуть люди, синок. Вмирають діти, гинуть. Бомблять. Кидаєте всю цю службу, ти не виконуєш тих наказів, тих своїх командирів, бо іначе я не знаю, як нам жити, синок. Не знаю. Як тобі жити? У День добровольця у Хмельницькому бійці 19-го стрілецького батальйону склали присягу. На шевронах захисників емблема Балу. Саме такий позивний ще з 2014 року має їхній командир – атовець-хмельничанин Олексій Хамський. У його підрозділі десятки добровольців. Це люди різних професій – від слюсаря до депутата. Більше розкаже Ірина Аріон. Я клянусь захищати українську державу! Я клянусь захищати українську державу! Поіменно і усі разом бійці 2-ї роти стрілецького батальйону склали присягу на вірність народу України. Під час війни оновлена вона для кожного звучить по-іншому. Такий час, коли ми стаємо учасниками національно-визвольної боротьби, звісно, воно йде, воно все всередині перевертається, і ти розумієш кожне слово його відповідальності. Це дійсно надвелика честь. Без пафосу і урочистих промов добровольців привітав голова обласної військової адміністрації. Впевнений, що завдяки вам і таким людям, як ви, ворог не прийде і жодного метра додаткового не отримає. Дякую вам за те, що ви є, а ворога, як щурів, будемо бити на кожному кроці. Капелан Микола Лучинський освятив захисників та вручив державний стяг командиру. Помолимося і освятимо вас на захист нашої батьківщини і просимо про Боже благословіння. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Упори зняти. На шевронах захисників емблема Балу. Саме такі позивні ще з 2014-го має їхній командир, хмельничанин Олексій Хамський. Самий старший наш боєць, якому вже 65 чи 66 років, а наймолодшому 18 років хлопцю. Підійшов до мене і каже, я вас рахую за свого батька, бо в мене батьків немає, я розплакався. Так Бог розпорядився, що очолив підрозділ. Я дякую всім хлопцям, які в мене є, всі молодці, всі відповідальні, є з ким іти в бій. Син полку – такий позивний отримав 18-річний доброволець Ілля Корнійчук. Саме він зачитував слова присяги. Хлопець – студент гуманітарно-педагогічної академії. Коли ти свідомо приходиш в воєнкомат, тебе направляють в територіальну оборону, а там кажуть, що вже укомплектовано, і ти йдеш все рівно до кінця добровольцем, заради того, щоб захистити свою країну від скажімо, неочікуваних ворогів, ти не сумніваєшся. Костянтину 25, і він штатний психолог. Відчуваю свій обов'язок перед державою, перед родиною, сім'єю, матір'ю, нареченою, перед хлопцями, які 8 років воювали за наше мирне небо. Це обов'язок, не можу інакше. Микола Петрович у мирному житті працював тренером спортивного ліцею. Зброю в руках тримав 40 років тому, нині у строю. Всі хлопці, які тут, всі працюють, вивчають тактичну підготовку, бойову підготовку, зброю, бо інакше не можна. Ні кроку назад, тільки вперед. Більше гордості за них. Так, хвилювання немає, я впевнена, що все буде добре. В батальйоні десятки добровольців, люди із силою духу та волі, від слюсаря до депутата. Зараз формується нація українська. Обов'язок нашого свідомої людини, нашого громадянина, нашого патріота, нашого кінець кінцем чоловіка бути тут в Україні, не тікати, а боротися, битися. Відіб'ємо ворогів, як то кажуть, наваляємо їм, а потім будемо далі працювати і жити. Я присягаю ніколи не зрадити народу України. Я присягаю ніколи не зрадити народу України. Слава Україні! Героям слава! Хмельничан запрошують до лав кіберармії. Волонтерити можуть як професійні айтішники, так і звичайні користувачі соцмереж. Останнім треба приєднатись до спільноти у телеграм-каналі. Наразі, повідомляють у Хмельницькій міській раді, вже є понад сотня кіберсолдатів, які задіяні на інформаційному фронті Хмельниччини та України. Працювати можна як у віддаленому форматі, так і офлайн.
У нас є люди, фахівці IT-компанії, які повністю перепрофілювалися з початком цієї нової агресії Росії 24 числа на інформаційний захист. Дехто з них організував цілі такі, ну, спільно з нами, такі загони, взводи з старшими, які контролюють, які направляють певні меседжі на певні локації, на певні ресурси в соцмережах, в різних соцмережах, аби доносити правдиву інформацію, те, що відбувається тут в Україні. І, звісно, у нас є напрям Заходу, так само показуємо Заходу, що тут відбувається, західним країнам, які розуміють, що вони мають, як ніхто, зараз включатися і до нашу допомогу, спільну перемогу. Є ще, звісно, фахівці, які там займаються DDoS-атаками на різні інформаційні ресурси Російської Федерації. Це теж окремий чисто напрям. Є такий у нас сайбер-армія КХМ, самий простенький, самий легенький завдання через телеграм-канал, до якого можна долучитися, і будь-хто може дуже просто, по простих інструкціях, робити певні речі, які так само будуть допомагати в цій нашій інформаційній боротьбі. Це речі такі, як звичайні репости, коментування, чи просто розміщення певної інформації на своїх особистих сторінках. В одному із ресторанів міста готують їжу для військових та переселенців. Це перші страви, бутерброди та десерти. Усі харчі розвозять до військкоматів, блокпостів та пунктів прийому переселенців. Також у закладі безкоштовно частують кавою наших захисників. Подробиці розповість Ірина Муляр. Місцевий ресторан, що на Проскурівській, від початку війни мусив закрити двері для відвідувачів, але працювати не припинив. Нині тут готують для військових та переселенців. На сніданок це переважно основні страви. Там каша з підливою може бути, плюс салат, можуть бути млинці солодкі. Хлопці, які на блокпостах, їм треба таке поситніше і побільше. На обіди це переважно перші страви плюс бутерброди. І плюс ми ще готуємо сухпайки для військовослужбовців і для біженців. До нового формату роботи звикли за кілька днів. У ресторані вперше, відколи він відкрився, випікають хліб. Зараз ми самі випікаємо ще хліб. Буквально декілька днів назад, коли ми стикнулися з проблемою по закупці хлібу. Також працівники закладу безкоштовно частують військових кавою. Для інших гарячі напої платні. На зароблені кошти купують продукти. Продукти волонтери допомагають, і плюс зараз наш виторг з віконечка ми тратимо на закупку продукції. Волонтерами погодились стати усі працівники ресторану, що залишились у Хмельницькому. Директорка закладу каже, переживати разом важкі часи легше. Ми переживали стрес, те, що взагалі в нашій країні така ситуація. А коли ми зібралися всі компанії, знаєте, коли ми на роботі щось робимо, ми знаємо, що ми так можемо допомогти, нам стає просто легше морально. Тому ми і вирішили так допомагати, тому що, знаєте, є люди, яким зараз набагато гірше, ніж нам. Як отримати статус безробітного під час воєнного стану? Це роз'яснили в обласному центрі зайнятості і розповіли, які вакансії зараз найбільш актуальні на ринку праці. Деталі дізнаєтесь із сюжету наших колег. Українці, котрі через вторгнення російських окупантів були змушені покинути свої домівки, разом з тим втратили і роботу. Перебуваючи на Хмельниччині, ці люди можуть отримати статус безробітного або знайти місце працевлаштування, звернувшись до обласного центру зайнятості. То, щоб отримати статус, необхідно мати при собі первинні документи, паспорт, ідентифікаційний код, трудову книжку, документ про освіту. Проходить реєстрація, пошук підходящої роботи. Якщо людині нічого не підходить, ну, не підбираємо, то призначається статус безробітного. Зрозуміло, що більшість внутрішньопереміщених осіб не мають при собі усіх необхідних для процедури документів, тому таких людей реєструють та ставлять на облік. На сьогоднішній день ми маємо 24 звернення осіб, які були переміщені, переїхали. Як правило, це в більшості випадків Київ, Київська область, поодинокі Харків, Суми, Херсон, Миколаїв. 10 з них визнано безробітними, вже в них були всі документи, які необхідні. Центр зайнятості пропонує майже 600 вакансій. Більшість з них пов'язані із сільськогосподарським напрямком. Це водії, трактористи, ремонтні робітники. Також є потреба у бухгалтерах, економістах, медиках та вчителях. Найбільше робітників шукають у Хмельницькому, Шепетівці, Кам'янці-Подільському та Славуті. Білборди із дитячими малюнками з'явилися на вулицях міста. Це листи подяки нашим воїнам від малечі, формат яких збільшили у кілька разів. Про дитячий вклад у велику перемогу українського народу дивіться у наступному сюжеті.
Батько семирічної Арінки служить в українському війську, тож задля підтримки бойового духу воїнів дівчинка і 10 її друзів вирішили написати листи захисникам. Їх доповнили малюнками. Таку ідею охоче підтримали батьки. Арінин тато кожен день отримує малюнки від Аріни. Я подумала, було б дуже добре, якщо б і інші солдати отримували б малюнки від маленьких дітей. Тому ми кинули клич і багато діток намалювало. І кожен день ми їздимо до волонтерів і завозимо малюнки, а вони вже передають далі туди, на передову. Передайте ці малюнки солдатам. Вони захищають ваше майбутнє. На малюнках зображені мужні українські воїни, веселка над містом, краєвиди, а ще дитячі мрії. Батьки вирішили перетворити ці малюнки на білборди. Їхній формат збільшили у кілька разів і розмістили на вулицях Хмельницького. Щоб ворог знав, що наші діти – це патріоти, і нема чи сюди йти на нашу землю. Слава Україні! Героям слава! Тож нині і у місті, і на території області перехожих та водіїв зустрічають десятки дитячих малюнків-бордів із закликом до миру. Вони – як останнє попередження для ворога, щоб той забирався геть з нашої землі, бо Україна переможе. Це все на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Віримо в перемогу. Слава Україні! Захищати країну – це не обов'язок, а честь. Вступити у бій з ворогом – нагорода. Захищати країну – це моє особисте рішення. Є добровольці.